Так, все, будь ласка, починаємо вже наш урок. Богдан, є зошит? А, зошит є. Ну, все, книжечка лежить посередині. Будь ласка, працюємо. Отже, зараз у нас з вами за розкладом математика. Ми продовжуємо працювати над множенням багатоцифрового числа. Так, на минулому уроці ми з вами повторювали і розбирали, будь ласка, закони. Я просила повторити переставний, сполучний, розподільний закон. На минулому уроці ми з цими законами працювали і виконували завданнячка. На цьому уроці, Льош, дай мені, будь ласка, зошит, ой, книжку. На цьому, будь ласка, уроці ми продовжуємо працювати за цією темою. Ми будемо розв'язувати сьогодні на уроці множити, усно множити на розрядні числа, письмово множити вирази виду 24 множимо на трицифрове число, число з нулями. Так, будемо обчислювати вирази та розв'язувати, як завжди, задачі. Будь ласка, починаємо наш урок із усного рахуночку. На минулому уроці, пригадуйте, ми починали дією додавання. Сьогодні у нас дія віднімання. Отже, 85 відняти 25. Даша. Даша. 60. Це буде 60. Так, будь ласка. Далі 45 відняти Вова 30, 25. 20. Давид Коршаков 78 відняти 25. 53. Так, це буде 53, 60, 53, господи. 64 відняти 25. Влада Свистун. Це буде 64 відняти 24, це буде скільки? 40 і 40 відняти 1, це буде скільки? це буде 39. Так, будь ласка. 28 відняти 25. Льоша. 38 відняти 25 буде 3. 3, це буде і Артем Бойченко, 93 відняти 25. Це буде 62. 93 відняти, 25 ми можемо розкласти на 23 і 2. 93 відняти 23, це буде 70. І 70 відняти 2, це буде 68. Добре, відкриваємо, будь ласка, зошитки від попередньої роботи. Відступаємо 4 клітиночки, на 5 і пишемо. 5 березня, Льоша. Бо я дивлюсь на Льошин зошит, в нього лютого написано. 5 березня, класна робота, прописуємо каліграфічно. 2022 багатоцифрове число. І, будь ласка, відкриваємо наше домашнє завданнячко. Будь ласка, сьогодні я перегляну зошитки на перерві з домашнім завданнячком. Тому, будь ласка, ми перевіримо. І перевіримо, будь ласка, тільки називаючи відповідь. Отже, у вас була задача і у вас були вирази 390. Відповідь 300, задача 389. Яка маса помідорів в одному ящику? Читаємо тільки відповідь, Саша Штамбур. Так, почекайте. Перша дія у нас, бо ні, як це ще? Будь ласка, Ніка, яка відповідь? Тиша. 10 кілограмів в одному ящику. Саша, я потім перегляну, що в тебе за помилка. Добре, має бути відповідь, що питання, яка маса помідорів в одному ящику? Маса в одному ящику 10 кілограмів. Отже, перший вираз, тільки відповідь кажемо. Перший вираз 634 505 відняти 29 850 відняти 13 600. Вова, будь ласка. Чого? Ну, я вибачаюсь, це домашнє завдання. Будь ласка, Андрюша, відповідь. Уже я. Можна? Ще раз. 631 255. 631 255. А, це другий, Андрюша, приклад. Добре, в другому 120 211 в першому, правильно? Ні, ні. Ні. В першому 148 200. Будь ласка, Андрюша, перевіряй. Ми перевіримо. Добре, 148. В другому, будь ласка, Рінат, скільки?
148 тисяч 211. В другому. 631 тисяча 255. Так, в третьому, будь ласка, рівнянні. Злата, Свистун, відповідь. Х чому дорівнює? Х дорівнює 37 тисяч 595. 37 тисяч 595. Скільки Х буде дорівнювати? Так, шановні, а що у нас за проблема? Перша дія, нам потрібно знайти, нам потрібно, не викрикуй, нам потрібно знайти від'ємник 100 тисяч 200, відняти 60 тисяч 135. Скільки буде? Скільки буде? Це буде 100 тисяч 65. І ще раз, Злата, Свистун, скільки це буде? 40 тисяч? 40 тисяч 65. 65. Тепер тобі потрібно знайти невідомий, будь ласка, доданок. 40 тисяч 65 відняти 2470. Скільки буде? Так. 37 тисяч 595. Ну? Що не так, Злата? Злата, бабич, скільки в тебе вийшло? Чого 3 тисячі? Якщо 100 тисяч відняти 60 тисяч, це буде 40. Ну, чому 3 тисячі, шановні? Так, добре, будь ласка, і останнє рівняння. Даша, швиденько, скільки буде? Х рівнює 900. 3900? Так. Даш, ти в тебе пропадає за 3900, правильно? Все, така має бути. Так. Так, добре, будь ласка. Ми продовжуємо з вами працювати. Сьогодні на уроці ми працюємо зі сторінкою підручника 70-71 і подивилися, будь ласка, на перше завданнячко. Отже, записуємо вирази 391, але ми виконуємо не всі вирази, але тільки ті вирази, в якою є, будь ласка, остання дія, дія віднімання. Подивіться, будь ласка, які вирази ми будемо записувати. Перший вираз, подивіться, будь ласка, різниця чисел 46 і 3 помножити на 2. Тут буде перша дія, будь ласка. Давайте все одно розв'язувати, але записувати ми будемо тільки ті, у яких буде, будь ласка, остання дія, дія віднімання. Будь ласка, 46 відняти 3, скільки? 43, і 43 помножити на 2, 86. Це буде 86, так? Але вони навіть цей вираз не підходять. Подивилися, будь ласка, другий вираз. Перша дія буде яка? 860 буде. Перша дія яка? Множення, а друга дія віднімання. 400 буде. Я прошу, не кричіть. Рука для цього є. Перша дія множення, значить, остання дія буде дія віднімання, значить, цей вираз нам що? Підходить, записуємо. 460 відняти добуток чисел 32. Ну, дорівнює 400, я вже підсказала, тому що 30 на 2 – це буде 60, 460 відняти 60 – це буде 400. Далі дивимося другий варіант, другий стопчик. 10 помножити на 1000, відняти 1. Яка тут перша дія? Множення. Множення. Друга, значить, віднімання, підходить. Будь ласка, 10 помножити на 1000, скільки буде? 10 тисяч відняти 1. 9999, правильно. Третій приклад також, Андрюша каже, підходить. Перша дія, будь ласка, 82 помножити на 10, скільки? 820. 820, 1000 відняти 820. 1000 відняти, так, 820, це буде 180. Так, далі дивимося, 20 помножити на 20, відняти 10 помножити на 10. Перша дія яка? Друга дія. Третя дія? Підходить нам цей вираз? Підходить. Отже, 20 помножити на 20, скільки буде? 40. Ой, 400. Що день, то краще. 400. 10 помножити на 10? 100. 400 відняти 100? 300. Це буде в нас 300, правильно. Так, подивилися, будь ласка, на останній приклад. Підходить нам чи не підходить? Перша дія яка?
Друга дія. І третя. Додавання. Тобто цей вираз нам не підходить, але давайте його розв'яжемо. 23 помножити на 3 усно. 69. 69 підняти, будь ласка, 40. 29 додати 50. 79. Так, отже, із 6 прикладів 4 нам підійшло, 2 – ні. Отже, у вас має бути записано 4 приклади. Остання дія, яка є дія віднімання. Так, а ми з вами крокуємо далі, поки що ручки поклали, і дивимося, будь ласка, на завданнячко 392. Нам потрібно з вами подивитися, як же усно можна помножити на розрядні числа. Подивіться, будь ласка, отже, у нас є такий вираз, 23 помножити на 40. Другий множник – це у нас множник, у якого це ціле число, у якого є 0, правильно? Тобто ми ось оцей другий множник, 40, ми можемо розкласти на 2 розрядні множники. На які? 4 і 10. І окремо перемножати кожен множник. 23 помножити на 4, потім знайдений результат помножити на 10. Поетап, поступово. Тобто нічого тут важкого немає. Подивилися, будь ласка, другий вираз. 4200 помножити на 20. Тобто ми можемо з вами розкласти ось ці множники на розрядні множники. 4200 – це 42 помножити на 100, 20 – це 2 помножити на 10. Ми спочатку можемо перемножити, що 42 і 2, і перемножити числа з нулями. 42 помножити на 2 – це буде 84, 100 помножити на 10 – це буде 1000, 84 помножити на 1000 – це буде скільки? 84 тисячі. Тобто, подивіться, що ми можемо зробити для облегшення. Ми можемо розкладати, так, на зручні множники. Не на зручні, а на розрядні множники. Ми на минулому уроці, тобто вчора, це з вами робили. Пригадуєте? Тобто, коли ми з вами числа з нулями розкладали на число і на ту на те число, наприклад, на яке число ми помножили. Якщо, наприклад, 4200, то ми можемо розкласти на 2 розрядні множники. Це 42 і 100. Наприклад, 5800 – це 58 помножити на 100. Тобто, воно складається з двох ось таких чисел. Це зрозуміло? Але розрядні множники – це ми їх перемножаємо. Пам'ятаєте, ми розкладали на розрядні доданки. Ми додавали, а на розрядні множники, то ми їх перемножаємо. Так, ну все. Якщо так, то давайте, будь ласка, з вами обчислимо усно, а запишемо тільки результат. Усно обчисли, а результат запиши. Будь ласка, записали завдання 392, два з дужечкою. Завдання 392 з дужечкою. Так, отже, подивіться, ми розв'язуємо усно, а під низом через кому ви записуєте тільки що? Відповідь. Можна самостійно, можна. Можна, будь ласка, Злата Свистун, 120 помножити на 50. Це буде 6 тисяч. Отже, дивимося, 120 помножити на 100, на 50. То давайте з вами спробуємо розкласти на розрядні множники. Злата, 120, на які розрядні множники ти розкладеш? Ну, на 100. Ну, чого на 100, Злата? Ти ми не розкладаємо на доданки. Якщо ти розкладеш на 100 і 20, то це будуть доданки, а ми розкладаємо на множники. Ну, ми ж тільки що продивилися, ми говорили, що ми дивимося на число множники, тобто це дія множення. Які тут два числа перемножились і утворилося число 120? Ну, 12 на 5. Ой, 12 на 50. Злад, ну які 12 на 50? 12 умножити на 50, утворилося 120? 12, ми, 120 ми можемо розкласти на скільки? На 100, на 12 і на яке число? І 10, тому що 12 помножити на 10 буде 120. Число 50 на які розрядні множники розкладаємо? На 5 і 10. І ми перемножаємо окремо, об'єднуємо. 12 множимо на 5. 10 множимо на 10. 12 на 5 – 60. 10 на 10 – 100. Це буде 6 тисяч. Ти правильно сказала, але треба розуміти, що
120 складається з розрядних множників, це 12 і 10, 50 – це 5 і 10. 13, 4500 помножити на 20. На які розрядні множники ми розкладаємо ці числа? 4500 помножити на 2. 4500? Ні. Це доданки ти розклав, а я прошу множники. На... Та тихо. 500. На що? На 2250. Боже, ну я ж тільки що повторювала, я ж тільки що говорила. Зрозуміли? Так, ми зрозуміли. Що число 4200 помножити на 20, ми розкладаємо на розрядні множники. 4200 складається із числа 42 і числа якого? 100. 42 помножити на 100 – це буде 4200. Якби я спитала на розрядні доданки, то ви б мені сказали, це буде 4200. А я питаю множники. Множники – це числа перемножаються. Ну, чим ви слухаєте, скажіть, будь ласка. Рінат, 4500, на які два зручні множники ми розкладаємо? На 45 помножити на 100. Правильно, 45 помножити на 100 – це два множники, які утворюють число 4500. 20, на які множники розкладаємо? На 10 і 10. Ну це сума 10 і 10. У тебе число... Рінат, у тебе 20. З яких двох множників складається це число 20? 2 помножити на 10? Рінат, що з тобою? Да, 2 помножити на 10. 2 помножити на 10. Будь ласка, 45 помножити на 2. Скільки буде? 45 помножити на 2 буде 90. 90. 100 90. Помножити на 10. 100 помножити на 10, це буде 1000. 1000. 90 помножити на 1000, це буде 90 тисяч. Шановні, ну я ж пояснюю, я ж не кажу, що... Ну чим ви слухаєте? Ну якщо не зрозуміли, то скажіть, я не поняв. Так, будь ласка, Злата Бабич, 3600 помножити на 200. 3600 з яких зручних множників складається? Це буде 40. Тиша. 36 помножити на 100 – 200. 2 помножити на 100. 36 множимо на 2. Скільки буде? 72. 100 помножити на 100. 10. 10 тисяч. 72 помножити на 10 тисяч. 720 тисяч. Дякую, Злата, молодець. Так, будь ласка, наступний вираз. 230 помножити на 3 тисячі. Будь ласка, Давид Коршаков. 230 з яких розрядних множників складається? З 230. Це з розрядних доданків він складається, 230. А з яких множників він складається? З 23 і 10. І 10. 23 помножити на 10. 3 тисячі. З яких розрядних множників складається? З 3 тисячі. 3 і 1000. Так, добре. Перемножаємо спочатку цілі числа. 23 помножити на 3. Скільки буде? 69. 69. 10 помножити на 1000. Це буде 10 тисяч. 10 тисяч помножити на 69. 60. Да, 69, ой, 690 тисяч, тому що 60 на 10 тисяч, це буде 690 тисяч. Так, добре, дякую, Давид, молодець. Будь ласка, Даша, 180 помножити на 300, відняти 120, помножити на 50. Даша, 180 з яких множників складається? 170. Не можна. Дашуня, ти зависаєш, зайчик. І ще раз, 180 з яких множників? 180. І ще раз. 180.
180. Саша, це розрядні доданки, а я прошу множники, дія, множення. 18 і 10. Ви що, іздіваєтесь? Ну, якщо ви не поняли, ну, попросіть, скажіть, Яна Сергіївна, я не поняв, не поняла. Десятий приклад можна вже так сказати, Дашуня. 180, 100 і 80 – це доданки, тому що ми додаємо. А 18 і 10 – це множники, тому що, щоб утворилося число 180, ми з тобою 18 помножили на 10. Ну, будьте трішечки якісь уважніші. 300, Даша, а? 300, будь ласка, з яких множників складається? 30 і 10. Ну, можна 30 і 10, згодна. А ще? 3 і 100. 3 і 100. Краще давай 3 і 100 буде, отак. Правильно, 30 і 10, але зручніше нам буде 3 і 100, тому що ми окремо перемножаємо, будь ласка, 18 і 3, і перемножаємо числа з нулями, 10 і 100. 18 помножити на 3, скільки буде? Це буде 50... 54. 54, правильно. 10 на 100. 1000. 54 тисячі, дякую, молодець. Але давай другий вже сама. 120 на які два множники розкладаємо? 12 і 10. Супер. 50? 5 і 10. Будь ласка, 12 на 5. 60. Вийди вон з класу. Я склав вон. І зайдеш тоді, коли прийде мама. Надо. Я сьогодні, значить, зателефоную. Я раз тобі весело, смішно і тобі нема що робити. Вибач, Даша. Це буде 60, 10 на 10, це буде 160 помножити на 10, це скільки буде? 16 тисяч. Даша. 12 на 5, це 60, 10 на 10, 100. 100 помножити на 60, це буде скільки? 6 тисяч. 54 відняти 6 тисяч, це скільки буде? 48 тисяч. Дашунь, щось у тебе зі зв'язком дуже-дуже погано. Так, давай, Денис Сидоренко, 500 на 400. 500 на які з два зручні множники розкладаємо? 400? 200? 400? Отже, будь ласка, 5 на 4. Скільки буде? 20, 100 на 100. 10 тисяч, правильно, 100 на 100, 4 нулі, це 10 тисяч. 20 помножити на 10 тисяч, це скільки буде? 20 тисяч. Це буде 200 тисяч. Так, далі, 2 на 4. 8, 100 на 100. 10 тисяч, 8 на 10 тисяч, 80 тисяч, 200 тисяч відняти 80 тисяч, буде скільки? Це буде 120 тисяч. Так, будь ласка, шановні, хто не зрозумів, як ми розкладаємо на розрядні множники? Будь ласка, якщо ми беремо 100 і 80, 100 і 20, 4 500, це ми розкладаємо на розрядні доданки. Ми дивимося, щоб розкласти це число на розрядні множники, ми дивимося, скільки в нього нулів. Якщо це два нулі, то значить ось оце число 45 ми помножили на 100. Якщо один нуль, то ми помножили на 10. Якщо поряд три нулі, то значить ми помножили на 1000, на 10 тисяч, на 100 тисяч. Множники. Ви розумієте, що таке множники? Це дія,
Множення. Добре, я не думала, що ми так довго затягнемо з цими прикладами. Отже, подивіться, будь ласка, множення, будь ласка, двоцифрового числа. Подивіться, це завданнячко 393 нам пропонують дослідити, як письмово виконувати множення виразу 24 помножити на 300, 620. Я не розумію, в кого там якісь проблеми? Хто заважає працювати? І вираз 625 помножити на 60, тобто множення на число з нулями. Подивіться, будь ласка, як ми підписуємо це число. Ми число підписуємо, нулі підписуємо. Так, якщо у нас двоцифрове число, ми множимо на трицифрове 300, то ми трійку підписуємо під одиницями, нулі ми не підписуємо під числом. Так, ми знаємо, що нулі ми автоматично зносимо. І ми з вами 24 множимо на ось оце число 3 при множенні, так? Так само число 625 множимо на 60. 0 – це 0 одиниць, але ми не записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками. Ми одразу десятки записуємо під одиницями. 0 ми записуємо в пустій клітиночці, тому що він автоматично у нас буде зноситися і автоматично ми будемо… Ну чому автоматично? Тому що коли ми 0 будемо множити на число 625, то ми отримуємо яке число? 0. Навіщо нам ось тут під низом писати 3 нулі? Правильно? Не потрібно. Тому ми, коли множимо на число з нулями, то ми записуємо, дивимося, скільки нулів. Якщо це 1 нуль, так, то ми записуємо число, наприклад, число 300 ми записуємо під одиницями, а 2 нулі записуємо поряд. І автоматично при множенні їх зносимо і отримуємо результат. Добре, давайте зараз виконаємо, будь ласка, вирази 394. Записали вирази 394. І зараз буде перерва. Так, будь ласка, перший вираз 324 помножити на 80. Будь ласка, записуємо в рядочок і під низом розв'язуємо, записуємо в стопчик. Отже, це... Здрасте. Як ми правильно записуємо цей вираз? Отже, дивимося. Зараз я беру олівчик, щоб ми з вами записували і будемо розв'язувати. Отже, у нас є з вами вираз. Дивимося. Так, стопчик. Ви записали в рядочок, стопчик записуємо. 324, так? Будь ласка. 324. Далі у нас дія множення. Помножити. Добре, можна я зараз отак трішечки зроблю? Помножити, будь ласка, на яке число? На 80. Як ми множимо? Ми число 80, бачимо, що воно з нуликом, ми записуємо. Це двоцифрове число. Ми 80 записуємо під четвірочкою і поряд записуємо нулик. Бачимо? Будь ласка, і починаємо з вами розв'язувати. Ми з вами знаємо, що автоматично нулик у нас з вами що? Зноситься. Так, зараз почекайте, стрілочка моя десь зникла. Нулик у нас з вами зноситься. Далі. І далі ми перемножаємо як окреме число. 8 на 4. 32. 2 пишемо, 3 запам'ятали. 8 на 2. Плюс 3. 19. 9 пишемо, 1 запам'ятали. 3 на 8. 24 і плюс 1, 25. Отже, подивіться, у нас буде відповідь 25920. Але подивіться, як ми правильно з вами записали. 324 помножити на 80. 80 – двоцифрове число, число з нулем. 0 ми записуємо під, в пустій клітинці, 8 ми записуємо під одиницями. Зрозуміло це? Так, дивимося, будь ласка, наступний вираз. 4200, будь ласка, 200. 4208. Будь ласка, 4208 помножити на 70. 70 – це двоцифрове число. Де ми записуємо 7? Під восьмірочкою і поряд записуємо в пустій клітиночці 0. 0 автоматично у нас зноситься. 8 на 7 – 56. 6 пишемо, 5 запам'ятали, але можемо автоматично знести, тому що 5 на 0 буде 4500. 0 на 7 – це буде 0 і зносимо п'ятірку. 7 на 2 – 4. 4 пишемо, 1 запам'ятали, 14. 4 на 7 – 28 і плюс 1 буде 29. Буде 294560. Будь ласка, записали.
там приклади з'являються. Яна Сергіївна тут виписувала, думала, що приклади. Ну, нічого страшного. Карляки вам писала. Так, добре. Отже, зрозуміли це, так? Так, є. Далі записуємо наступний вираз. Під низом. Під низом записуємо наступний вираз. Повністю. 23 помножити на 4000, додати 387, помножити на 200. Тут буде аж три дії. Перша дія яка буде? Друга дія. І третя дія тільки додавання. Отже, перша дія 23 помножити на... Що ти хочеш? Єгор, ну що, така нетерпешка? Іди. 23 помножити на 4000. 4000 складається з трьох нулів. Це трициферове число, чотирициферове число. Отже, 4000 під яким числом ми будемо записувати? Під чим? Правильно, що одна Кароліна мене слухає, чи що? 23 помножити на 4000. 4 ми підписуємо під трієчкою. Ну, вибачте, вже є результат, але то я поспішила під трієчкою. Але щоб дійти до цього результату, потрібно розв'язати. Бачимо, і три нулі ми записуємо окремо в клітиночках. В окремих клітиночках. Автоматично ці нулі що в нас? Зносяться. 4 на 3. 12. Два пишемо, один запам'ятали. 2 на 4. І плюс 1. 9. Отже, це буде 92. Тисячі. Так, друга дія, яка у нас? У нас 387 помножити на 200. 200 складається з двох нуликів. 200 – це сотні. Так, це трициферове число. Скажіть, будь ласка, під яким числом ми запишемо ти? Під цими одиничками. Отже, 387 помножити на 200. Двічку ми пишемо під одиничками, під сімерочкою. Два нулі автоматично зносимо. 7 на 4, 7 на 2. 14. 4 пишемо, 1 запам'ятали. 8 на 2. І плюс 1. 9. 9 пишемо, 1 запам'ятали. 3 на 2. Плюс 1. 7. Отже, буде скільки? 79 тисяч. Що? О, 70... А, 7 на 2. 7 на 2, 16. І плюс 1, 17. Збив мене 17, да. Це буде 77 400. Ну, 8 на 2 16 плюс 1 17. Скажіть, у кого шумить? Хто в нас, хто в нас така Олександра? Будь ласка, Олександра, включіть камеру, щоб я зрозуміла, хто ви. Вона вже вийшла. Я бачу. Так, отже, 77 400 є. А тепер третя дія. Третя дія – це в нас додавання. 92 тисячі додати 77 400. Ну, ми вже бачимо результат, але буде 004, 7 плюс 2 – це 9, і 9 плюс 7 – це 16. Будь ласка, це буде 169 400. Ратушний, ну чесно, ти зараз, ну чесно, ти ведеш себе, як я не знаю. Ну ти думаєш, що це прикольно? І всі весело, ну це всім весело цього? Ні, ну це просто думають, що в тебе трошечки як перепади настроєння якісь. Так, все, будь ласка. Ну, це просто, ну, не дуже прикольно. Якщо ви думаєте, що це прикольно, що ви викрикуєте, пишете на уроках, то повірте. Ну, це просто показує, які ви не виховані і, ну, що ви не розумієте, де ви знаходитесь. Так, будь ласка, є? Добре, записуємо. Задача 395. Шкільна бібліотека отримала, будь ласка, 70 одинакових пачок нових підручників для 1 і 4 класів. Для 1 класу замовили 280 примірників, для 4, для 4 – 420. Скільки підручників в одній пачці, скільки пачок підручників для кожного класу? Скільки отримала бібліотека пачок одинакових? 70. Для 1 класу скільки примірників? Для 4? 300. Скажіть, будь ласка, нам потрібно знайти, скільки підручників в одній пачці,
скільки пачок підручників для кожного класу? Максим Косигін, дуже класна в тебе сонячна система, але зараз у нас математика. Будь ласка, скільки одинакових пачок підручників отримали для першого і другого класу? 70. 70. Для першого класу скільки підручників? 280. Для четвертого? Як нам знайти, скільки підручників в одній пачці і скільки пачок підручників для кожного класу? Нам потрібно спочатку дізнатися, скільки всього для першого і для четвертого класу підручників. Так, будь ласка, скільки для першого та для четвертого класу всього підручників? Так, ну давайте подивимося, чи правильно Даша у нас дає нам такі підсказки. Правильно, нам потрібно спочатку знайти, скільки і для першого, і для другого класу, і для першого, і для четвертого класу всього завезли підручників. Так, дякую, будь ласка, Вова. Це буде 700 підручників, книг всього отримали. Це всього отримали 700 підручників. Що сидим? Так, тепер сказано. 700 книг, 70 одинакових пачок. В другій дії нам потрібно дізнатися, скільки в одній пачці. Скільки 700 поділити на 7, ой, на 70. 700 поділити на 70, це ми знайдемо, скільки в одній пачці. Це 10 книг в одній пачці. А тепер подивіться, будь ласка, зараз, дивіться, це ми знайшли, скільки підручників в одній пачці, ми знайшли. А тепер подивіться, нам потрібно знайти, скільки підручників, о, скільки пачок підручників для кожного класу. 10 поділити на 280. Тобто нам потрібно знаходити тепер кожен клас окремо, правильно? Якщо для першого класу було, якщо для першого класу було 280, для четвертого 420, то тепер ми будемо знаходити, якщо в одній пачці 10, а підручників було 280 для першого класу, то ми знайдемо, скільки пачок потрібно для цих 280 підручників. Правильно, нам потрібно окремо 280 поділити на 10 і 420 поділити на 10. І ми знайдемо, скільки для кожного класу окремо потрібно пачок. 280 додати 10, поділити на 10 буде 28 пачок для першого класу. І для четвертого класу 42 пачки. А ну в сумі скільки це буде? 28 плюс 42. Буде 70 одинакових пачок, як і було на самому початку. Але із цих 70, 42 пачки для четвертого класу і 28 пачок для першого класу. Але щоб розв'язати цю задачу, нам спочатку потрібно було що знайти? Знайти, скільки всього підручників, так? І для першого, і для другого класу. Ой, і для четвертого класу. Потім, скільки в одній пачці ми знайшли 10 підручників, і тоді окремо ми шукали кожен клас, скільки отримає пачок. Це... Нічого важкого немає, правильно? Є. Ну, знаєте, зайчики, можна писати відповідь за підручником, а не списувати все підчисту. Ну, ви ж вчіться користуватися книжкою. Є? Добре. Будь ласка, крокуємо з вами далі. Далі у нас задача 300... Здрасте, що це я нажала? 396. Андрюш, чесно, вийди з класу. Піди, будь ласка, успокойся, приведи себе в порядок, приведи себе в чувство. Зрозумій, що ти, вибачте, не клоун в цьому класі. Записали, задача 396. Подивись, будь ласка, ніхто себе так не поводить.
Ну, я скину мамі сьогоднішній урок. Нехай. Да, ні, я не хочу навіть про це балакати. Ну, весело тоді буде тобі. Мені все одно. Ну, просто поваги взагалі ніякої нема. Учень читав 5 днів по 8 сторінок щодня. Прочитав одну десяту. Бачите, який хороший учень читає кожного дня по 8 сторінок. А тут хоч би пів сторінки прочитали. Учень читав 5 днів по 8 сторінок щодня і прочитав одну десяту всієї книжки. Скільки сторінок залишилося читати учневі? Можна за один день? Ні. Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки він всього прочитав за 5 днів. За 5 днів. Якщо 5 днів по 8 сторінок, то нам треба знайти. 5 помножити на 8. Це ми знайдемо. Щербик, що це ти вилетиш? 40 сторінок за 5 днів. Так, це, будь ласка, перше, 5 помножити на 8, це буде 40 сторінок, це прочитав уже учень за 5 днів. Сказано, що ось оці 40 сторінок – це одна десята всієї книжки. Нам потрібно дізнатися, скільки всього сторінок в книжці. Це скільки сторінок в книжці? 40 помножити на 10 і правильно, поділити. Даша, молодець, одна Даша пам'ятає правило. Що одна десята – це підруч, це сторінки підручника. Одна десята становить 40. 40 сторінок. Якщо у нас є становить, то це значить, ми шукаємо що? Число від дробу. І нам потрібно ось оце число 40 помножити, поділити на чисельник і помножити на знаменник. Будь ласка, нам потрібно 40 помножити на, поділити на 1 і помножити на 10. Це буде 400 сторінок всього в книзі. Тепер стоїть питання в задачі. Скільки сторінок йому ще залишилось читати? 400 відняти 40. 400 відняти 40, правильно. Буде 360 сторінок. Залишилось йому читати ще 360 сторінок. Ну, я так бачу, у мене сьогодні на уроці працює тільки Даша. Ну, Злата інколи піднімає руку, Вова, а всі інші. Ну, Рінат. Ну, добре, Денис, Андрій, а всі інші. Я назвала, вибачте, і на сьогоднішній день зараз у мене тут 15 плюс 9. 15 плюс 9 – це, будь ласка, 25 учнів. 15 Ой, 24. 24. Я Євгена вже себе посчитала теж. 24. Із 24 учнів, вибачте, ну, відповідає учні всім. Ну, всі останні мовчать. Будь ласка, залишилося прочитати 360 сторінок. Так. Є. Yeah. Ну і остання задача на сьогодні, також задача з дробами. Подивіться, будь ласка, отже, у домашній бібліотеці записали задачу 397, у домашній бібліотеці 8 книжок з казками. Що становить 2/7 усіх дитячих книжок? Книжок для дорослих у 10 разів більше. Скільки всього книжок у бібліотеці? Спочатку нам треба дізнатися, скільки всього книжок дитячих книжок. Дивіться, домашня бібліотека 8 книжок з казками, що становить 2/7 усіх дитячих книжок. Тобто 8 – це 2/7, правильно? Як нам знайти ось ці всі книжки дитячі? 8 розділити на 2, множити на 7. Правильно, щоб знайти ось оці всі книжки, то нам потрібно число 8 поділити на 2 і помножити на 7, тому що 8 – це частинка, тобто 8 показує, що це 2/7 від усієї загальної кількості. Так, отже, 8 поділити на 2 і помножити на 7. Скільки буде? 28 дитячих книжок. Тобто 28 книг для дітей. Ну, це можуть казки, якісь оповідання бути. Для дорослих це якісь детективи, правильно? Будь ласка, а тепер дивіться. А для дорослих книжки у 10 разів...
28 помножити на 10 – 280. 280 книжок для дорослих. І яке стоїть питання в задачі? Скільки всього книжок? 28 плюс 280. Правильно, скільки буде? 308. Так, буде 308. Відповідь. 308 книжок всього було в бібліотеці. Це. Є. Отже, будь ласка, сьогодні на уроці ми з вами повторювали і розкладали числа на розрядні множники. Будь ласка, сьогодні на уроці ми множили з вами число числа, будь ласка, на числа з нулями. Ми вчилися правильно їх записувати, так? Ну і, звичайно, повторювали і розв'язували задачі. Зараз ваше розкриваємо щоденник і записуємо домашнє завданнячко на завтра. Це номер 399-400. Це задача, будь ласка, так само з дробами. Ідентична майже до тієї задачі, яку ми тільки що розв'язували. І вирази там, де ми множимо, будь ласка, на числа з нулями. Письмово. Записуєте в стопчик їх, зрозуміло? Письмово одразу. Щоб я потім, коли перевіряла, я хочу перевірити правильність запису цих прикладів у зошит. А тепер, будь ласка, от мене таке, дякую, Льоша. У мене таке зараз, хвилиночку, можна я ось так виключаюся? Перемикаюсь, нам запис уже тут не